Приветствую, уважаемые друзья, в социальных сетях и от всей души приглашаю на свой канал в Ютубе. Вижу, что вас уже более чем 3900 с чем-то подписчиков. И здесь вашему вниманию более чем 1600 видео. Ну а сегодня, 12 февраля 2024, в Турции, где динамовцы Киева, это сегодняшняя команда легендарного клуба, готовятся на учебно-тренировочном сборе ко второй половине чемпионата Украины 2023-2024. И вот это стоп-кадр для вас. Динамовцы провели сегодня в Турции 7-й по счету контрольный матч. Играли с Рижской футбольной школой. Клуб Рижской футбольной школы. Но, как я слышал уже от комментатора, что в этой латвийской команде, ну, десятки зарубежных футболистов, легионеров. Впрочем, давайте сейчас, уже заканчиваются, остаются секунды этого матча, и, надеюсь, техника, если не подведет, услышите и комментатора, и увидите заключительные кадры. Михавка не встигає зіграти на випередження. І в цей момент лунає свисток арбітра, який сповіщає, що черговий контрольний поєдинок київського «Динамо» на цих навчально-тренувальних зборах підходить до свого завершення. Кияни сьогодні перемогли Рижську футбольну школу з рахунком 1-0 на 69-й хвилині цього матчу, в якому не було великої кількості яскравих епізодів, яскравих гольових моментів. Єдиний удар у площину воріт динамівців реалізував з 11-метрової позначки Микола Шапаре. Ну і, власне, епізод, який призвів до призначення пенальті. Царенко віддавав передачу, можливо, не найкраще, але Беніто зіграв тут здорово і пенальті заробив. Ну, а далі свою майстерність продемонстрував Микола Шапаренко, показавши, як потрібно реалізовувати пенальті. Ну, справедливе рішення арбітра і вдале виконання у виконанні Миколи Шапаренка. 1-0, Динамо перемагає завтра у киян спаринах із Динамо Тбілісі, тож неодмінно приєднуйтеся до нашої трансляції. Ну, а ця трансляція вже до свого завершення підходить. Вам, друзі, дякую за увагу. Колегам із Динамо тебе дякую за організацію прямого ефіру. Юрій Кириченко для вас матч коментував. Великих перемог вам у житті та спорті. Я присоединяюсь к добрым пожеланиям комментатора. Прежде всего, конечно, это от меня здоровья вам, благополучия и успехов, как сказал комментатор, в жизни и в спорте. Будьте все здоровы, благополучны. Обычно завершаю свои телевизионные сюжеты пожеланием, несмотря ни на что, оставайтесь оптимистами. Искренне ваш из Филадельфии. Сегодня, повторяю, 12 февраля 2024 года. Бог даст, увидимся. Бог даст, услышимся. Пока, пока.